16 квітня у Коломиї відбудеться поетично-хореографічна вистава «Крила» за творами Іннелли Огнєвої. Коломийські колективи таким чином підтримують Збройні сили України. Відбудеться дійство у Коломийському народному домі 16 квітня, початок о 15-й годині. Запрошуємо вас, а також ваших друзів, відвідати прем'єру поетично-хореографічної вистави «Крила» за творами Іннелли Огнєвої. Ваша присутність – це реальна допомога Збройним силам України. Всі зібрані від вистави кошти будуть спрямовані на допомогу військовим. Це спільна робота чотирьох колективів. Народного аматорського театру поезії «Орфей» – керівник Ксенія Грищук, Народного ансамблю танцю «Покуття» та Народного ансамблю танцю «Сварга» – керівник заслужений діяч мистецтв України Мирослава Воротняк, ансамблю народних інструментів «Гуцульська мрія» – керівник Оксана Шкварчук. Благодійна вистава відбудеться у місті Коломиї 16 квітня о 15:00 у міському палаці культури «Народний дім».